вирішили з Нікою, в общем, поїхати до Черкас. Поки є така змога, да? Да. Хоч чуть-чуть від малого, да, щоб, ну, якийсь час був. Да, я хочу щось. Мама сказала, що можемо оставляти малого і на день, і на два, і на три, наскільки надо, говорить, наскільки привезти. Когда вам надо, наскільки надо? Чула? Женя, блин! Ты чула, как она рычит? Ё-моё! Ты решил пойти? Фух, да ты шо? На собак, да? Женя, пожалуйста! Охер! Обожаю! Женя, ты хоть помнишь, вот здесь полицейские лежат? Если сейчас перелетим, блин? Ну да, да, может. Да, да, я боюсь. Ты так боишься? Да боюсь. Там отстегни эту штуку. Блин, капец. Ты хоть предупреждай. Ну як тобі? Ну це малышка. Знаешь, когда я подопью и вот так вот мы с тобой катаемся, то не страшно, да, наоборот весело. А когда... Ну классно, да? Да. Мы уже приехали до Любави. Решили с Никой... О, икшостый? А, нет. Да. Икшостый. Прикинь. Ну, цвет какашечный. Да, ты на сцене согласен. Как же люди портят машину цветом? Если прям... наша любовка. Вообще. Может, мне кое-кто купит сумочку, если я там ее унижу? Ну, если у тебя есть гроши, то пожалуйста. О, боже мой, ты подивись, сколько машин. Ё-моё. И ты думаешь, мы тут поставим? Да. Ёк. Блин, сколько людей. Пипец. Блин, як туди заїхати? Блин, я вже не знаю. Тупо людей, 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 людей. Бешечка. Подринчі, дринчі щось там. Дрин-дрин-дрин. Мені так. Ось тут я, мабуть, і поставлю, да? Щось ти кока-колою стала балуватися? Конкретно. Могу себе дозволити, я 9 місяців вже не пила. Нічого собі. А ну, ще раз повтори. Що таке? Ну давай, всю глупость, ще раз, давай. А чому ти не хочеш мене за руку держати? За того, щоб тілки не знали, що у тебе є дівчинка, яка родила тебе ребенка? Боже, ти, мабуть, все життя будеш цим жити, що я тобі буду, блін, десь... с кимс, опа, ось таку джебелочку. Ти мой, тільки мой. Якщо б ти мені купив, я тільки твой? Я хочу, щоб знали, що ти мені. Це покраще, все джебелочку. Купи мені таку на день народження. Щоб всі сусіди нахер, блин, просто виносили всі мозги. Та не так. В шокі. Да? Да. З нашим робітом. Блін. А диви, вже ці роблять ескалатори. Да? Так. Блін, що це так багато людей? О-о-о. Красна шапочка. Или фіолетова юпочка. Ти фіолетова юпочка? Так. Дивись, бо я зараз, блін, прям... Давай подивимося, що в тебе під юбкою. Ну, що ти робиш? Ніка, не можна таке робити. Ти вредна дуже. Так не можна робити. Ой, господи, Женю. Ти ж по... Ні, ми ж з тобою домовились, який айкос. Ти не куриш на який айкос, ти що? Що це таке, якщо молоком нема, то вже що, можна пити і курити? Получиш, дай ляща дам ще. Все, я кушу. Ще дам ляща. А ну, ребята, давайте їй по жопі дайте. Тиш-тиш-тиш. Як так можна? Сразу айкос хочу, фіга айкос. Один раз якось купиш, покуриш свій айкос. Що значить купиш? Ти казав, що ти купиш мені. Ну що ти хочеш тут? Просто посмотрю. Ти хочеш собі якусь шмоточку купити? Да? Да, хотілося б. А де ти таку юпочку взяла? Прикольно. Это... не скажу. В секунді? Та я шучу.
А что, я не шучу? У меня есть вещи секонд-хенда, я этого не стесняюсь. Ну, я тоже не стесняюсь. Это юбка Ритина. Она уже сестры? Ее не носит, и она... Не, прикольная юбочка, тебе хорошо. И тут фиолетовый, и тут фиолет. Под белой кроссовочкой вообще круто. Так что ты, что мы ходим, блин, друг? Я хочу посмотреть. А, ну давай. Мы уже посмотрели. Тобі вот такие, кстати, юбочки были прикольные. Бела, да. Кстати, дуже классно было. Ну, она какая-то сильно обрезанная. Ну, а что, можно было померять бы. Просто померяй себе, не обовязково куплять, просто померяй. Что ты хочешь себе купить? Красиво. Тебе бабки есть? Есть, есть, конечно. Ну, у меня есть, но у меня на другие цели. Ты на день рождения, да, стала? Да, я хочу очень кое-что на день рождения. Тебе же бабушка дала деньги. Так нифига себе, мне еще знаешь, сколько всякого я хочу. Сколько тебе бабушка дала? 5000 гривен. За то, что малюк родился? Да. Прикиньте, ей бабушка дала 5000 гривен. За то, что родился Давид. Выносила и родила. Ух ты, ты выпнула. Мне нравятся такие. А что это такое? Офигенно. Косметичка, что это такое? Там уши сюда запихнуть здесь вообще. Ну, а ты что думала? Женя, купи мне что-то. Я, кстати, обожаю вот такой розовый цвет. Это мне тоже нравится. Он какой-то приглушенный, но красивый. Да? Да. С ним джинсы, чуешь? Бомбовый вообще. Ну вот все классно, да. Мне вообще пипец нравится. Ну подожди, мне надо М. Тебе кто-то великий, наверное. Перший, наверное, эска. Вот, а где тут? Парвай XXS. А. Вот. О, ну прям, это прикольный тоже. Да? Ну, сейчас посмотрим. Это реально тоже прикольный, мне нравится. Белый тоже взяла бы хоть одни, просто... Но я хотів би подивитися, як тобі взагалі в них. Що за противний чоловік? Ну просто хорошо, подивитися, я як ти в них. Ти оцепишся від мене, хорошо? Да, хорошо. Хорошо. Ну... Тобто я якось взагалі не подивився. Ну да. Мені теж не дуже подобається. А ну на мене повернись. Повернись на мене. Ну красиво, звісно. Такі рваночки, прикольно тобі. Мені подобається, як тобі. І ззаді хорошо. Ти любиш дірки, так? Да? Ну, мені дірки, та й вони на тобі нормально сидять, і на попі хорошо, і взагалі. Ну, диви, як хорошо, взагалі бомба. Блін, ці теж класні, блін. Я не знаю, прикинь. Синіх тобі теж хорошо. Мені каже, навіть в синіх, мабуть, тобі класно. А ну, на мене повернись. Ну, ці теж класні. Ці, мабуть, краще. От. Диви, щоб воно тобі ніде не жало, на попі, на пісі, прямо там везде. Ну, ці класні теж тобі. Не знаю, мені подобається взагалі, піпець. Тобі ні? Ну, просто... Ти просто не привикла такі речі носити. Але тобі дуже класно. Я тобі говорю, взагалі, кайф. Все, ребят, зараз роблю для Ніки подарок. Ні, лампу. Да, сюди. Все, дякую. Вона нічого не знає. Вона нічого не знає, я щас маленький подарунок, вона дивилась його. Ну що? Уже одну сумочку забрали. Тут було дві, а тепер уже одна. І от смотрю, красива сумочка. Ну мені не дуже, блін. Вона дуже мала, блін. Ну так і задумано, щоб ото таке там. Денюшку положила, ключі положила і пішла. Не знаю. Пішли ще подивимося, а потім прийде. А так потім, через 20 минут вже все закрили. Ну нічого, ще завтра будемо там. Йо-моє. Тільки на одну залишилась, я заберу. Не заберуть. Ми зараз ще краще можемо мати. Ні. Піпець, блін. Пішли. Пішли. Сумка. Що, так подобається сумка? Йо-моє. Ну просто я ж не знаю, що буде в других. А де сядемо? Я не знаю, де ми ще не були. Може... А що ти за ту сумку, господи? Потім, зараз ще зайдемо в якийсь так, магазин. Я сама ні, то зараз зайдемо, забираємо. Так, а блядь, що закрили? Скільки вона стоїть? Нема. Подивимося. Ну, зараз подивимося, може, краще буде. Ну, просто я сумніваюся, це типу, кома... Крайні, з тієї фірласи, що не буде.
самое. Так а что тут все закрыто? Ё-моё. Да. Поехали на третий поворот. Ай-яй-яй. Ну тобі так і хочеться свою голу жопу показати нам, пипець. Нашу. Ти ж для мене її показуєш, чи ти для кого її показуєш? Я давай в ресерт. Чуєш, Нік? Ось все. Сум. Здорова і красива. Что, тебе не нравится? Тебе все какие-то мамины, блядь. Так это просто на улицу вышла за кофейком, блин, кофе попить, блин, с подружкой. Ладно, пошли дальше. Завтра еще будем тут. Ну, уже одну сумочку забрали, там было две. Там уже, пока мы там стояли, мерили, уже одну сумку оставили. Последнюю. Да пусть купи. Ну, то забрали, то, блин, ну, господи, завтра еще будем тут. Ну, вот, я так не знаю, что цей друг забрал. Тоже, кстати, прикольно. И куда? Она дуже мала, блин. Женя, так это, блин, она не должна быть большая. Я понимаю, вот для меня, ну, я не знаю, сумка должна быть такая массивная, красивая. Так, блин, я ж не приезжаю, с нею собираю такую. Двойка шляпа, блин. О, кстати, ты вообще будешь, блин. А ну. Как она надевается? А так. Ох, да ты шо. Ти прям чуєш, як ця поліцейська. Що, зеркал немає? Немає, немає зеркал. Зділай собі этот, в сторіс, закинь. В сторіс? Да, я тебе говорю, закинь в сторіс. І що це буде? Ну, то просто, ті, блін, закинь собі в сторіс. О, оце воно. Оце... Так, мені потрібно просто на прогулку, просто купити кофе. Мені туди положити ключі, деньги. Ти так часто кофе п'єш? Ну, начну скоро. А, ничего себе, бля. А завтра зачем? Будем тут, будет час. Сейчас нема часу, скоро, блин, комендантская година. Ага, нам еще до Золотоноши доехать. Пиши лучше поїмо десь щось, хоть перекусим. Давай быстрее посмотрим. Так а что тут дивиться, если диви, все уже. Наконец-то ми вийшли з цього магазину. Ой, та ладно, що ми здесь подумали? Бо з дівчиною в магазині це просто ад. Представляєш, ми виходимо, машини нет. Та то я завжди виходжу, я завжди виходжу і волнуюсь. Думаю, зараз гляну, її нема, ти представляєш? А що б ти робила в такій ситуації? Ой. Мене від твої емоції і дійства. Ну, коли вона не твоя, то дуже страшно. Розумієш? Это іди сюди, нам же треба показати, що ми купили. Друзі, в общем, ми вибрали Ніки дуже красиву річ. Ви це не знаєте. Закривай глаза. Я це поставлю. Сюди закривай. Тобі дивитися не можна. Та закрила. Вообще не закрила. Та закрила. Угу. Раз, два, три. Це ти купив? Откуда ти знала, що то сумка? Побачила? Женя, я побачила, що маленький цей. Це ти мені купив сумку? Ту хоч взяв чи ні? Да. Котя моя. Вона ходила, вибирала, я її побачив. Ти не ожидала? Це та сумка, яку ти сказала, що її вже забрали. Ты меня обманываешь. Ну, что я люблю дуже сильно. Спасибо тебе. Я уже начала расстраиваться. Чего? Ну, дивись, понравилось. Ей дуже понравилось, она дивилась. Я втихаря бегом підбіжав до продавщицы, говорю, будь ласка, мені цю сумочку, говорю, запакуйте, положи там, говорю, щоб вона її не знала. Говорю, вона її дуже хотіла, вона там її видивлялась, поки ти міряла. Красива сумочка. Да, красива маленька. Ну, хочеш, ну, блін. Для мене тебе не нравится. Та ні, нормальна сумка, ну просто ти дуже хотіла. Вона цілий влог за цю сумку, ви самі чули, казала. Я ще підходив, ну одну забрали вже. Ну що, довольна? Какой ти хитрий. Ну так бачу для тебе. Спасибо тебе. Я тебе дуже сильно люблю. Буча моя. Любовь моя.
я теперь с сумкой. И подивись, какие ты джинсы. В общем, короче, Ника вот такие все джинсы выбрала, не знаю. Не, сумку то я тобі дав. Подарив, я просто хотів тобі зробити якийсь сюрприз. Ну, вони маленький, не дорогий сюрприз, але... Я дуже довольна сумкою. Довольна? Очень. Їх там всього було дві, одну я забрав, і вона дуже переживала, що вже одну забрали. У мене не було. У мене просто одна сумка, яка вже не бросає на пол, тому що я говорю, що вона позорна. Угу. А вторая... Ну, тоже вторая, вона Жені теж не дуже подобається, тому що Женя говорить, що вони задрипані. А тут тепер у мене буде нова сумочка. Ти довольна? Да, очень. Ти така красна була, як побачила цю сумку. Ти не ожидала, да, просто? То я вижу маленький пакетик, я вже поняла сразу, що там лежить. Показує джинси. А ти знімав, як я маю? Ні. А, да, да, ці. В общем, короче, Ніка забрала оці усі джинси. Вони мені понравились чорні і джинсові. Скільки вони? 999. Короче, 1000 гривень. Ну, вони, ну, просто дуже класно тобі в них. Класно? Да, я тебе говорю. Женя вообще любит джинсы в обтяжку, но что-то не взошло. Ну, просто пхаю, такие будут тоже красивые. Довольна моя булочка? Очень. Пішли? Що, поїхали, да? Очень. А як ти так договорився з ней? Ну, бачиш як. Коли... Сюрпризи треба вміти робити. І коли вони іскрені, вони наіграні. Оце, понимаю. А когда я мерила джинсы? Да, я побежав по 34-й ділі. Типа 36-й размер. Я бігом сумку хватаю. Я спочатку думаю, господи, хоч би не ошибитися. Та сумка, не та. Я так хватаю цю, думаю, маленьку. Сразу говорю, будь ласка, бігом її считайте мені, говорю, і покладіть у себе. Красиво. Красиво? Ні, ну вона реально, да. Вона... А як ти з нею вийшла? А ти в пакет? А я туди, я говорю, дайте мені великий пакет, а все туди, говорю, бігом. Хорошо, що ти не підійшла до каси. А якщо б я з тобою стояла на касі? Ну, якось би я б тобі сказав, Ніка, ну подивися ще оту кофточку. Ти би там одійшла, я б бігом. Прикольно? Да. Ай, довольна. Я люблю просто удивлять, бачите? А говорил, мой... сказал, что не будем покупать, пошли, говорят. А ты расстроилась, да, за сумку? Да. Ну, бачишь, а теперь есть сумочка. Я расстроилась. Ну все, поехали. Телефонтики свои, чтобы мой айфон твой тут не оставили на машине. Не оставили. Поехали. Обманщик. Чего обманщик? Я для тебя сделал сюрприз, что же обманщик? Сюрпризы, когда говоришь, Ника, я не приеду, он мне не получается приехать, а потом по итогу звонишь мне и говоришь, выходи. Ну, я уже 10 раз расстроилась. Ничего. А ты мне говоришь, выходи. А тебе что, не нравится? У Ники сегодня был ей день, короче, наверное. Да? Да. Уже все, это твой день. Вот Женю привезла, сказала, поехали мне домой. Ну ладно, ну что. Та что игра была, блин, она не дуже дорога, она стоит там 500 что-то с чем, да? Немножко больше. 549 чи щось таке. Я бігом схватив, говорю, давай. Поїхали, так? Як я рада, так. Так, ми вже, мабуть, на день не посидимо, так, мабуть, не вспіємо. Чи посидимо? А коли командантський час? Ну, 19:20. Поїхали, може, зараз хоча б чай якось попити, поняв? Співаємо. Так, їсти хочу, поїхали. Та їсти хочеш? Ти ж казав, я не хочу їсти.